Привіт усім! Давайте розпочнемо налаштування матеріалів. Зазвичай я користуюсь стандартним матеріалом V-Ray MTL. Зараз я працюю над створенням матеріалу CarPaint. Це не складний процес, якщо ви натиснете паузу, ви зможете переглянути налаштування, які я використовую. На відео я регулюю параметр Glossiness, щоб зробити матеріал більш матовим, встановлюючи значення на 0,7. Чим менше ця цифра, тим матеріал буде матовішим. Також я налаштовую сабдиви для якості матеріалу. Зазвичай я використовую 24 сабдиви, але можна вибрати і більше. Ще одна версія матеріалу CarPaint, але з іншими налаштуваннями. Тут я змінюю Glossiness на інше значення, а також трохи модифікую параметр EOR. Розглянемо створення матеріалу золота у V-Ray. Це досить захоплюючий процес, що може підкреслити реалізм вашого проєкту. Щоб створити візуально влучний матеріал, ми будемо використовувати кілька ключових параметрів. EOR – індекс заломлення світла. Це значення відображає, як світло заламлюється, коли воно проходить через матеріал. Для золота зазвичай використовується значення близько 20, що відображає його оптичні властивості. Сабдиви – це параметр, який визначає рівень деталізації моделі при рендерингу. Встановлення більшої кількості сабдивів, наприклад 24 або 32, допоможе підвищити реалістичний вигляд золотого матеріалу. Наступний матеріал – це нікель із вказаними налаштуваннями, які відображені на екрані в даний момент. Цей матеріал має такі параметри – Glossiness 0,8, EOR 15 та сабдиви 32. Ще декілька параметрів цього матеріалу зараз ви бачите на екрані. Матеріал, який буде надалі розглянутий – гума. Моя гума має темний колір, індекс EOR 0,8 і 24 сабдиви. Також ви можете налаштувати рівень Reflect на свій смак. Також не забудьте поставити галочку в розділі Basic Parameters Fresnel Reflection. Це потрібно для більшості матових поверхень, таких як гума, пластик. Матеріал, який буде розглянутий далі – метал з такими налаштуваннями. Glossiness 0,8 і 32 сабдіва. Також вимкніть галочку Fresnel Reflection, оскільки це метал. Наступні матеріали ідентичні, але з варіаціями параметрів, які ви можете спостерігати на екрані. Це зроблено для того, щоб збагатити та урізноманітнити візуальні аспекти майбутнього 3D-рендеру. На екрані я показую різні варіації параметрів матеріалів. І також хочу вам розповісти, що ви можете створювати свої власні матеріали, експериментувати з ними, або використовувати бібліотеки матеріалів, які доступні в інтернеті. Моя мета полягала в тому, щоб показати вам, як за допомогою простих матеріалів можна створити арт, який ви побачите в кінці цього туторіалу. Також ви бачите, що всі матеріали мають різні кольори. Це зроблено для того, щоб я міг розрізняти, де який матеріал застосований. Наприклад, червоний колір вказує на те, що це CarPaint, синій – це метал, а зелений – гума. Я роблю це, щоб легше зрозуміти, де я використовую певні матеріали і де ще можливо їх додати. Останній матеріал – це Self Illumination. Я використовую його для підсвітки елементів. У даному випадку це помаранчевий колір. Параметр Self Illumination становить 2. Чим вище цей параметр, тим яскравіше. Тепер, коли я налаштував всі матеріали, я повертаю дифуз до його початкового кольору, наприклад, чорний або темно-сірий. З цими налаштованими матеріалами я буду працювати над створенням сцени для рендеру. Щодо матеріалів, я не мав на меті досягнути реалістичного вигляду. Моя мета полягала у створенні художнього образу, який вражає своєю яскравістю та деталями. Тому я не використовував складні формули для матеріалів, а зробив їх простими та невимогливими. Моєю основною метою було створення привабливого візуального зображення. Далі на кожен матеріал я виводжу ID. Це потрібно для того, щоб вивести паси для цих матеріалів, які потім на композі я зможу коригувати. Цей пас називається Multi-Element. Кожному матеріалу я призначаю цифру,
від 1 до 15. Наприклад, золото – це в мене 1, метал – 2, гума – 3 і так далі. Завдяки цій процедурі на етапі композитингу я буду мати змогу змінити колір або накласти якусь текстуру по масці. Продовжую призначати кожному матеріалу ID, щоб ви могли бачити весь процес повністю. Ще один важливий момент – self-illumination було застосовано до всього персонажа і окремо до очей. Мені потрібно, щоб self-illumination був на всьому персонажі, тому я використовую інструмент піпетку, щоб взяти матеріал з персонажа і застосувати його до матеріалу очей, щоб вони мали однаковий колір. Зараз ви можете бачити, що матеріал self-illumination приміняється до всього персонажу, і тепер я можу змінювати колір одним кліком. На цьому усе.